Сьогодні відбулася сесія Хустської міської ради 8-го скликання. На порядку денному обговорювали найпопулярніші питання громади, приймали рішення, пов'язані з врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності, а також вирішували бюджетні питання. У нас перепропонування за перше півріччя складає 8 808 000 у загальному фонду. Разом з тим, у нас на 1 липня рахується кредиторська заборгованість 22 мільйона. Це голова і заробітні плати працівників за рахунок освітньої субвенції. За 31, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, рішення прийнято. Рішення 1/4. За основу і в цілому. Проголосували про внесення змін до програми благоустрою території Хустської міської територіальної громади на 2020-2022 роки, а також про внесення змін до програми підтримки соціально незахищених верств населення. У нас ще сталося відкритим питанням ліквідація району і міського територіального центру. Є потреба перекинути 2 кошти. Кожній установі, які повинні дати баланси і ці документи. На захід завітала головний редактор газети «Вісник Хустщини». Зараз їх видання переживає складний період у фінансовому плані. У 2019 році ми пройшли організацію роздержавлення, тобто на виконання вимог закону України про реформування друкованих державних засобів масової інформації. Вони відійшли від влади, від співзасновників, і редакція стала товариством з обмеженою відповідальністю, тобто повністю на самофінансування. Фактично працюють на ентузіазмі, тому що це відбувається за мінімальну зарплату, оскільки, ви знаєте, люди не причинні платити за інформацію, тим паче за відповідальність, за інформацію перевірених джерел. А ми намагаємося працювати цікаво, але не женемося за сенсаціями, тому що за кожним матеріалом є підпис конкретного автора. Ми беремося за відповідальність. Прийняли рішення про внесення змін до порядку розроблення та виконання міських цільових програм. Обговорили і пропозиції покращення економічного і соціального розвитку Хустської міської територіальної громади. Сьогодні було розглянуто ряд питань. У нас по виконанню за перше півріччя у громаді перевиконання складало 7 мільйонів гривень, які ми, так би мовити, їх розподілили. Але розподілили так, що 80% ми віддали на захищені статті і в першу чергу на заробітну плату людям, які мають отримати своєчасно свою зарплату. Хотілося б, звісно, на дороги, на садики, на школи, але пріоритет у нас єдиний – захищені статті. Це енергоносії і зарплата. Друге питання, зв'язані по земельним питанням. У нас позатверджено ряд проєктів. Це нам дасть змогу залучити додаткові кошти до бюджету міста від продажу земельних ділянок. Це приблизно десь 5-6 мільйонів. Ми отримаємо в серпні-вересні місяці, що нам дасть можливість на слідуючій сесії або вересні, або на початку жовтня. В цілому було розглянуто понад 60 питань. Рішення приймали злагоджено, обійшлося без дискусій. Що стосується інших питань, поточні питання, у Різному ми розглянули, проголосували. Мені приємно, як очільнику Хустської ОТГ, те, що практично всі 31 депутат, які були на сесії, проголосували майже одноголосно 100%, за винятком десь там одного, двох, трьох рішень, де було 29 або 30 голосів. Це свідчить про те, що є злагоджена робота комісій депутатського корпусу. І я хочу щиро подякувати своїм депутатам за ту громадську активну позицію. Ми єдина команда, у нас немає партійної якоїсь приналежності, а є лише на першому місці, як завжди, це інтереси громади. І ми це вчора один раз доказали. На початку сесії прийшли активісти, які пропонували створити підприємство комунальне по закупівлі газу. Звичайно, це дивно для нас, не тільки для нас, а для всіх людей. Дивно, що може хтось знайтися в залі чи взагалі десь, хто не хотів би купляти дешевий газ. Але це має проходити цивілізовано, без розтрати державних коштів. Ми в цьому будемо допомагати їм, як зазвичай будемо допомагати. Але це має проходити цивілізовано,
формі, в законній формі, і ми його будемо, як завжди, підтримувати. В подальшому депутати міської ради сподіваються на таку ж плідну роботу. І надіюся, ми так будемо тісною командою працювати і далі.